вони у різних частинах міста у вівторок, четвер та у суботу. І про те, де саме вони будуть функціонувати, можна дізнатися на сайті. Там є вже розклад. А детальніше про те, які умови участі у цьому тестуванні і власне навіщо воно потрібне, нам розповість Наталія, пані Наталія. Доброго ранку. Добрий ранок. Спеціальних умов для проведення участі в акції не потрібно. Достатньо лише добровільно прийти і здати кров. Дізнатися результат протягом 15 хвилин. А чому саме вирішили проводити цю акцію зараз? У нас подібні акції проводяться в місті Києві з 2011 року. Метою акції є упередження розповсюдження ВІЛ-інфекції з таком проведення консультування і тестування на вірус. Зрозуміло, а чи багато людей зазвичай приходить до вас на акції? В середньому, при хорошій погоді, в середньому 130 чоловік. А от наскільки є, в принципі, теж висока ймовірність того, що він правильний результат покаже? Чи є можливість похиби? У нас достатньо якісні тести, тому результат достовірний. На що відчуваємо? Практично. Давайте ще раз. Добре, дякую. Дякуємо вам, але давайте ще раз нагадаємо, якими шляхами передається СНІД, а якими не передається, і це все хибні думки. На сьогодні відомі три шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Це наслідок статевих незахищених контактів від ВІЛ-позитивної мами до дитини та перетиральним шляхом через кров. Не передається ВІЛ-інфекція при покусах комара. Про що часто запитують при рукостисканні, при користуванні спільними побутовими предметами, тобто такими шляхами не передається. Тож дякуємо вам і дякуємо нашій Олені за таке важливе включення. Тож закликаємо сьогодні перевіритись на ВІЛ усіх киян. А тим часом я нагадаю про мобільні пункти тестування та про можливість нам розповісти наша журналістка. Розповіла вже Олена Бережнюк, і за що ми їй щиро вдячні. А ми продовжуємо вас знайомити з відомими киянами, які зробили вагомий вклад у науку. Сьогодні ми зупинимося на медицині і розкажемо вам про Дмитра Чеботарьова. Плідну наукову і педагогічну діяльність Чеботарьов поєднав з великою науково-громадською роботою. Упродовж багатьох років очолював Всесоюзне науково-медичне товариство гендерологів. Заслуги Дмитра Федоровича отримали широке міжнародне визнання. Детальніше про життя генія дізнаєтеся у рубриці «Відомі кияни». 17 вересня 1908 року в Києві народився Дмитро Федорович Чеботарьов. У 1933 році він закінчив Київський медичний інститут, а вже на початку 1945 року за рекомендацією академіка Стражеська був зарахований до докторантури Інституту фізіології АНУРСР, яким керував академік Богомолець. З 1954 по 1961 рік Дмитро Федорович керував кафедрою терапії Київського інституту удосконалення лікарів і одночасно був головним терапевтом і головою вченої ради МОЗ України. Протягом 26 років Чеботарьов очолював інститут, і визнанням авторитету Інституту геронтології стало проведення в 1972 році в Києві 9-го конгресу Міжнародної асоціації геронтологів і обрання Чеботарьова його президентом. Чеботарьов є автором 10 підручників і 9 монографій. Монографія «Геріатрія в терапевтичній практиці» відзначена премією імені Сергія Петровича Боткіна та премією імені Миколи Дмитровича «Стражеська НАН України». Дмитро Чеботарьов був редактором перших в Україні посібників для лікарів. У 1970 році він організував і протягом багатьох років завідував кафедрою геронтології та геріатрії Київського інституту удосконалення лікарів. Міжнародною вченою радою при Американському біографічному інституті Чеботарьов був названий людиною року 1997. Помер 2005 року в Києві та похований на Байковому кладовищі. Інформаційні війни стали одним з найбільших викликів світу в 21 столітті. Прообразом інформаційної війни можна вважати ще історії, описані в Біблії. Так цар Гедеон під час війни намагався усіляко залякувати свого супротивника. Але поширення це явище набуло в минулому столітті, тоді коли засоби масової інформації набули значного впливу на аудиторію. Власне, у тому ж тільки таки 20 столітті і з'явилось саме визначення інформаційної атаки. Саме з інформаційною війною, яку проводить
Російська Федерація і стикнулись українці. Тож у Всесвітній день інформації ми запросили в нашу студію Сергія Ющишина, журналіста, медіаексперта, щоб поговорити про варіанти протидії інформаційним атакам. Добрий ранок. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали. Давайте початково визначимось, що таке інформаційна війна і що таке інформаційна атака, і чим вони відрізняються? Інформаційна війна, звичайно, це більш масштабніше поняття, коли не лише за допомогою там, інформації єдиної. Тобто основний інструмент – це, звичайно, інформація, якою впливається на людей. А інформаційна атака – це ситуативно більше, так точечно, коли якийсь певний період, певний момент, що здійснюється якби, вплив. Тобто можна сказати, що за допомогою інформаційної атаки відбувається інформаційна так. війна? Інформаційна війна складається так, з інформаційних атак. Що складається багато. Ще інформаційна війна? Ну, переважно із пропаганди. Переважно з пропаганди. Коли інформація, ми маємо інформацію якусь і використовуємо, здійснюємо вплив. Ми змінюємо інформацію якусь. Коли ми даємо, вводимо новий контекст. Ну, це кожного дня ми зіштовхуємося з цим, коли бачимо якісь неправдиві новини, перекручені новини. Коли, ну, як і на території України, так і з боку Російської Федерації проти України. Тому що неправильно казати, що лише Російська Федерація веде інформаційну війну проти України. Ну, от ви вже заговорили про Російську Федерацію. Можемо так от виділити, в принципі, три таких напрямки от, інформаційної війни стосовно Російської Федерації. Це на українців, на українське населення, на російське населення і на населення інших, в принципі, держав. От, як вони відрізняються, ці напрямки, і як діє ця інформаційна війна от, в різних напрямках? Дуже, насправді, дуже правильно. Так, дійсно, три таких напрямки. І ну, найпростіше, звичайно, впливати на своїх людей. Коли ти тотально контролюєш всі ЗМІ, а ЗМІ – це основний інструмент інформаційних атак, інформаційних воєн, найскладніше, звичайно, умовно на українське населення, тому що ми є потенційно ворогом для Російської Федерації. І, в принципі, опосередковано питання грошей стоїть, коли ти впливаєш на Європейський Союз, на мешканців Європейського Союзу і Америки. Питання грошей стоїть, і, наприклад, ми тут тотально програємо. Коли ми на своїй території ще можемо захиститися за рахунок власних ресурсів, державних ЗМІ, комунальних ЗМІ, приватних інформаційних видань, то на території Європейського Союзу, Америки це питання вирішується все-таки фінансово, і потрібно вкладати величезні бюджети в те, щоб подавалася інформація об'єктивно, не на нашу користь, а хоча б об'єктивно. Як визначаються рамки цільових аудиторій ось інформаційним агресором? Можливо, там за віком, за не знаю, стать жіноча, чоловіча? Як відбувається? Ну, тут попередньо відбувається завжди збір інформації, відбувається умовна розвідка, коли виявляються люди, які схильні до дій. Тобто важливо впливати на людей, які схильні до дій, які готові навіть без грошей, просто під психологічним тиском, здійсненим певними методами, щось писати, тобто в інтернеті, робити якісь дії, виходити на акції, мітинги. Ось вони з цими людьми, звичайно, працюють. Тобто, в принципі, це така активна аудиторія. Так, активна аудиторія, яка готова поширювати далі цю інформацію. На неактивну аудиторію, на ту аудиторію, навіть яка ніколи не повірила би в ту інформацію, яка подається. Ну, от, власне, і до яких от методів найчастіше вдаються в межах інформаційної війни? Тобто, можливо, замовчування, якісь перекручування фактів, такі от діють напрямки? Ну, наприклад, там може братися якийсь факт і змінюватися контент, і зовсім інша інформація виходить. Ну, наприклад, якісь правдиві факти маю на увазі. Наприклад, коли була ситуація з Сашком Білим, якщо пам'ятаєте, величезний резонанс в російських ЗМІ, коли там було побиття прокурора, і просто брався контекст, от один, то дійсно був факт, коли там Сашко Білий атакував цього прокурора. І далі все інше, що було неправдою. Але зважаючи на цей факт, який був один правдивий, люди вірили всі інші факти. От просто використовується один правдивий факт, а далі просто множиться. І... Ну от, але цікаво, як реципієнт там може вберегтися від неправдивої інформації і створити так власну інформаційну гігієну. Як цього добитись?
Ну, якщо жартома, то, звичайно, не дивитися ЗМІ, не дивитися телеканалів. Але, звичайно, це такий відомий так, факт, але все ж. Ну, взагалі, людям, ну, українцям, ну, дуже складно берегтися. То майже практично неможливо. Напевно, дійсно, найкращий метод – це просто ну, черпати інформацію з абсолютно різних джерел. Ну, відомих, тобто що це не були, якщо стосується інтернету, щоб це не були блоги якісь особисті, лайв-джорнали, Фейсбук, тому що в Фейсбуці дуже багато неправдивої інформації. А ну, з перевірених, достовірних джерел, відомих видань, телеканалів і так далі. От, але тут ми скоріше можемо бути захищені з боку впливу Російської Федерації, але ми не захищені з боку внутрішніх наших чвар. Тому що інформаційні війни не відбуваються не лише країна проти країни, а всередині. Навіть компанія проти компанії, фірма проти фірми, публічна особа проти публічної особи. І ви розумієте, коли йде про питання політики, то ну, найкраще якби, працює саме наші ЗМІ. Ну, от, як ви порадите, можливо, ще перепровіряти все-таки інформацію? От, яким чином це зробити, щоб, в принципі, дізнатися, що все-таки от не піддатись цей, на маніпуляції. Цей факт, який почули, він є підозрілим. Ну, еволюційно є, вже от, якось історично складається, що люди довіряють більше якимось виданням, якимось менше виданням. От, є ряд видань, інтернет-видань, газет, які можна назвати якісно. Я не хочу просто називати, робити рекламу, але вони є якісною. Коли людина заходить, і дійсно те, що вона читає, воно відповідає дійсності, таким ЗМІ можна довіряти. Відповідно, коли людина наштовхується хоча б один-два рази на якусь фейкову інформацію, коли дається щось неперевірено або в якихось інтересах, потім перекручується, потім видно якийсь вплив якоїсь людини, маю на увазі політика, тоді, звичайно, таким виданням не варто довіряти. Можливо, 90% інформації буде правдою там, але за рахунок тих 10% ми будемо мати необ'єктивну картину. Щодо соціальних мереж, ви вже говорили про Фейсбук. В принципі, багато людей користуються тією інформацією, яка там є, але дуже багато є людей фейків, та, які несправжні і дуже емоційно висловлюють там свою позицію, всі інші. Як уберегтися від таких людей і не вестись на їхні розмови? Ну, найкраще... Ну, як зрозуміти, що це фейк? Тому що, в принципі, якщо переглянути сторінку, то ну, адекватна людина, там, ніби справжня, в неї є ну, життя. Там, найчастіше, яким я методом користуюся, це коли є якась фотографія, наприклад, аватарка людини, то береш цю аватарку і закидаєш її в Google, і там пошук вже є за фотографією. І якщо людина не справжня, то таких вам видасть, що такою, такою фотографією користується дуже багато користувачів Фейсбука. Тобто, відповідно, вона неправдива. Так можна перевіряти. Або виявиться, що людина, яка має ось таку фотографію, наче справжня, багато фотографій цієї людини є однакові, тобто цієї людини однієї. Ви перевіряєте через Фейсбук, а виявляється, що це реальна людина, так, але вона з іншого міста, вона тобто, ну, взагалі в Фейсбуці не сидить, вона користується тільки ВКонтакті і так далі. Ну, а ти, як на вашу думку, яким чином мають поводити себе, в принципі, українці, якщо є от такі от боти, які діють, створюють такі сторінки і діють з певною агресією і пишуть там відповідні тексти, як діяти українцям і чи можливо їм, ну, тобто, якось відмежовуватись від них чи реагувати якось по-іншому на це? Тут дуже, дуже все складно, насправді, тому що в різних соціальних мережах по-різному треба діяти. Якщо говорити за Фейсбук, то кожна ваша відповідь на якийсь на коментар бота, вона піднімає цей допис, і цього робити ну, не можна ніяк. Інша справа, коли в Ютубі є кліп якийсь, наприклад, і там, українського виконавця, і ФСБ Росії активно коментить там 100 негативних коментарів, то там, звичайно, треба якось здійснювати, ну, коментувати, мінусувати. Там є така можливість мінусувати, наприклад, ці коментарі. Це, звичайно, так смішно виглядає, але коли людина, яка не обізнана, яка не захищена, яка не поінформована, заходить, наприклад, на кліп українського виконавця і дивиться там стільки негативних коментарів, вона думає, що дійсно це поганий кліп, погана людина якась. А насправді це просто замовлення ФСБ Росії, яке там от величезна будівля людей сидить, тисячі, може, кілька тисяч, працюють, які просто працюють, коментують. І з цим, звичайно, потрібно щось робити. Дякувати Богу, там у нас нещодавно, рік тому, запрацювали кібервійська.
І ну, якби вони вже включилися в цю роботу. І з кожним місяцем все краще і краще. Це я можу відмітити. Два роки тому такого нічого не було подібного. Яким чином Україна може себе захистити на інформаційному полі і убезпечити себе на загальнодержавному рівні?